Привіт, дорогий друже! З тобою на зв'язку Охтирський молодіжний центр. І це черговий мистецький захід «Квартирник». Тема цього квартирнику звучить як перехрестя трьох столиць. Саме на географічному перехресті стоїть місто Охтирка, від якого майже однаково близько розташовані Сум, Харків, Полтава. З цих прекрасних обласних столиць до нас і приїхали талановиті музиканти-виконавці. Першими на наше перехрестя завітали гості з міста Суми. Ігор Титаренко – учасник міжнародного фестивалю «Булат». Молодий хлопчина, котрий блискуче володіє гітарою та власним голосом. Пісня Володимира Висоцького «Ямщик» у його виконанні звучала не гірше, ніж в оригіналі. «Б'юті стонуть завод, тоже вистеет, видержить стужу. Прорубь надо давом, но сам, а не руки слажа. Порвали без рта, эх, душа моя рвется наружу. Выйдите, схороните, зарежу, снимите с ножа». Олександр Бєльський – сумчанин, котрий так ніжно та елегантно тримає гітару, що в неї немає вибору, як грати чудову та прекрасну музику. Покладена на вірші знайомих Олександру поетів, вона теплим морем розливалася серед слухачів на квартирнику. «Твою печаль, тривогу і усталость она несла, страдая і любя. Не отрекалась, когда ты сам отрекся от себя». Після Сум до мікрофона на нашому перехресті прийшла Анна Шевченко з Полтави. Від неї можна було очікувати різне, зважаючи на неординарний її вигляд. Але манера виконання власних авторських пісень, звучання музики вразили кожну особистість на квартирнику, запам'ятались, взяли у полон захвату. «Цілуй мої запеклі губи, вони повітрям твоїм любі. Насолоджуватись полтавськими талантами ми продовжили разом з Махсуном Будаковим. Махсун – єдиний, хто грав не на гітарі. Його інструментом було піано, котре під його управлінням було слухняним інструментом в процесі опанування серцем глядачів. Потужний голос, неймовірний талант та професійний підхід від Махсуна дали нам зрозуміти, що таке велика якість музичної творчості. Пришел не скромной, мы родная мама, не знала жить в твоей голове и любить тебя неоправданно, нечаянно. Після Полтави настав час звучати Харкову. І першим був Володимир Коваленко. Уродженець Охтирки, музикант приїхав на батьківщину з особливими емоціями і оригінальними композиціями. Музика Володимира не обмежувалася лише гітарними партіями, так як сам Володимир доповнював її аранжуванням з шайтан-пристрою «Лупер». Вишенькою на торті нашого квартирнику був Юра Фадієв, лідер харківського гурту «Рикошет».
активний учасник різноманітних мистецьких заходів Харкова. Відкрита, люб'язна людина, Юра своєю творчістю збирав тонни аплодисментів, віддавався у своїй творчості як тільки міг. І зміг доповнити прекрасну картину нашого квартирника майстерними мазками художника. Стан понятні ошибки в наших глазах усталих і даже любимих улыбки. А гості? Гості нашого квартирнику стали учасниками створення локального чуда на перехресті трьох столиць. Відпочили, кайфонули і оздоровили свої душі мистецтвом. Наше життя не обійде стороною мистецтва, а мистецтво війде в наше життя. Якими б не були наші шляхи, але рано чи пізно ми зустрінемось на перехрестях. Дякуємо! Квартирники від Охтирського молодіжного центру за підтримки фонду Івана Лозового.